Ну, це, умовно, третя точка, це останній рубіж оборони. Далі метрів за 300 вже вивіска Донецьк, тобто, по суті, ми в передмісті Донецька. Там аеропорт. І наше стратегічне завдання от, як батальйону тримати, щоб не зайшли вже зовсім з усіх сторін в аеропорт. Так само ми їм тут як кістка в горлі через те, що ми, по суті, вже в Донецьку майже. Звісно, вони там мріють нас звідси якомога швидше вибити. Ну, щоб от Донецьк – це ж якби ідея їхнього заколоту. А от ми тут стоїмо і досі ще не пішли. Стоїмо ми з мотострілковою бригадою 93-ї, з батальйоном Дніпро. Вони тримають з тої сторони. З тої сторони у нас стоїть правий сектор, закриває. Ну і там мотострілкова 93-я бригада закриває. Ну а вони йдуть звідти. Стріляють по нас, буває підлазять метрів, навіть буває метрів за 100 вже видно спалах, і ми відповідно їх гасимо. Буває отам зі степу вони гатять і заходять з тої сторони, тобто буває з 3 точок вони стріляють. Ми стріляємо у відповідь з підствольників, з АГС, з кулеметів, з автоматів. Єдина у нас проблема, у нас саме у нашого батальйону не вистачає зброї, про що постійно наголошую, що нам потрібна зброя, бо іноді на 2 стрільця 1 автомат. Це не є добре, тим більше ми стоїмо на передньому рубежі. Далі вже вони. Ну, отака тут окопна позиційна війна, як ви бачите. Тёма! Иди сюда, потом. Если я уже тут стою. Поехали вдвоем! Расстояние 400! Что у нас находится? На пол-первого на час! Мишка 3, если слышишь, на 12 часов, расстояние 900, осколочным, беглым. Они первый раз сюда достали. Первый раз сюда достали за 2 месяца. С Бендера? И с миномета тоже. Якби у нас не було танків, ми б не втримали цю позицію, це по-любому. Вони б нас закидали мінами. Ну і повбивали б, грубо. Тому я якби так, все одно при всіх там, можливо, на військо говорити все, що завгодно, і можливо дещо те, що говорять негативно, є правдою, але якби в нас не було танків, не було БТРів, ми б тут не стояли. Тобто, коли нам вже зовсім спекотно, виїжджає танк, раза 3 гахне сюди повздовж дороги, все, вже ніхто нікуди не йде. Батальйон утворився ще на Майдані, десь коли почалися бої на Грушевського. Ми створили першу Київську сотню ОУН. Ну і раз вже почались бої, то ясно, що перша Київська сотня ОУН імені Євгена Коновальця, так довго вона називалася. Це було десь 30-40 людей, стандартна, там, в кращі часи до 50, стандартна Майданівська сотня. Ну і ми ходили воювати там на Грушевського. Коли вже почалися там такі вже бої, то теж ми там приймали участь в Маріїнському парку, майже не мали втрат, там у нас один тільки полонений, той втік від Беркутів. Вот. Ну і з того часу, як уже там Революція Гідності перемогла, я, наприклад, як людина, яка вже доволі давно займається і громадською діяльністю, і політикою, і, власне, я націоналіст, є за переконаннями, розумів, що війни з Москвою нам не вдасться якби в цей раз оминути. Це не помаранчева революція, війна все одно буде. Тому ми почали відразу готуватися, а саме купувати зброю, переробляти її там на черги, це автомати, там шукати, робити вже більш-менш справжню вибухівку. Ну, як і от з перших днів, як Майдан переміг, ми відразу всі наші ресурси, гроші кидали на це. Ну і з 8 десь березня, зараз я певно перше звернення до Міністерства оборони написав, щоб нас задіяли як окремий бойовий підрозділ в Збройних силах України, позаяк уже тоді точилися оці. З Кримом вийшли, забрали Крим, ще щось. Ну і з того часу почалися мої хождення по мукам. Ходив я по всім міністерствам, МВС і в першу чергу Збройні сили, бо МВС у мене і дотепер довіри немає. Але
Кругом мені брехали, грубо кажучи, обіцяли все, що завгодно, ні статусу, ні зброї не давали. Міна попала. Хлопця я завіз на Дніпропетровськ, обгорів сильно. Ну, а трактор, ну, теж з нічого. І одна прилетіла. От як так можна було їм влучити? Хто його знає? Така доля. Закопав окопи, міна раз. Хлопець зараз, ну, аж вижив. Спершу врачі не давали йому шансів, так обгорів. Але, видно, здоров'я, та й Бог, мабуть, є Божа воля, буде жити. І очі цілі, бо я думав, вигоріли. Там снайпер сместился влево по зеленке, а от свалки кто-то немножко постреливает через калаша или с РПКшки, где-то так. З боєприпасами тяжкувато, то треба зберігати її все, тому що потім ми просто не знайдемо собі такого. Це питання вже докорінне цієї війни. Ця війна не зараз почалася. Ця війна триває останні 300-350 років, а саме війна з Москвою. І вона не закінчиться от на якомусь етапі перемир'я. Вона буде тривати, і якщо зараз ми її не виграємо, в цих окопах будуть наші діти. І якщо вони не виграють, в цих окопах будуть діти наших дітей. Бо Москва ніколи нас не відпустить.